Доброго дня, шановні. Хотів продемонструвати сідловий тягач Iveco Stralis. Ось якраз він посередині екрану зараз. Бачимо виконання кабіни Highway. Це вантажівка покоління 2016 року була презентована Iveco на виставці в Гановері. От. Кабіна Highway, як бачимо, потужність двигуна 420 кінських сил. Тут двигун є курсор 11, об'ємом 11,1 літра. Стандарт екологічності відповідає класу Євро 6. От. Що ми маємо? Ми маємо з точки зору безпеки ксенонове освітлення, плюс протитуманні фари та омивач. Денні ходові вогні обов'язково, на Iveco вони дуже, до речі, гарно виглядають. От. Коробка передач на даній вантажівці є ZF Traxxon. Зараз спробую вам показати. Ось ми бачимо виконання Traxxon, 12-ступенева. Підвізка передньої вісі є механічною. Підвізка задньої вісі є пневматичною на 4 балонах. Ця вантажівка у виконанні RR, тобто для дуже поганих дорожніх умов. Бачимо ззаді розміщення ємність акумуляторної батареї. Ящик акумуляторної батареї розміщений у задньому звісі. Таким чином ми забезпечуємо безпеку, захист від того, щоб акумуляторні батареї не були викрадені на паркінгах. Але в той же час, у випадку, якщо акумуляторна батарея сіла, у нас є додатковий роз'єм, який дозволяє її зарядити. Сідловий пристрій фірми JOST. Йдемо на праву сторону машини. Знову покажу, що стабілізатор поперечної стійкості розміщений тепер згори. Це якраз з 2016 року на цих машинах, яка є. От. Шини безпосередньо на цій машині виробника Pirelli. От. Сідловий пристрій. Паливний бак розміщений лише з правої сторони. Ємність паливного баку складає 770 літрів. Бачимо, що кабіна, це є найвища кабіна, найбільша кабіна в модельному ряду Iveco. Внутрішня висота її складає більше 2 метрів, а саме 2080 мм. Пневматична підвізка кабіни. Ось бачимо, одна подушка, там знаходиться друга подушка. Взагалі, і спереді також дві подушки, на 4 подушках. Бак AdBlue розміщений тут ємністю 80 літрів. От. А таким чином у нас відбувається зміщення аеропакету. Для того, щоб ми мали доступ до на площадку за кабіною, доступу до кабелів для під'єднання напівпричепу. Ось як все це виглядає. Компресор тут встановлено подвоєний, тобто 630 кубічних сантиметрів. Так, спробуємо, мабуть, уже піти у машину. Хотів показати функцію ключа. Натискаємо на 2 секунди і бачимо, що вантажівка увімкнула всі освітлювальні та звукові прилади. Таким чином водій може пройти кругом вантажівки перед рейсом і пересвідчитись у роботі абсолютно всіх освітлювальних приладів. Бачимо. Відмикаємо машину і прошу на борт. Сидіння водія є на пневматичній підвісці. Ось ми бачимо увімкнення. Це регулювання ваги водія, це регулювання висоти, це регулювання 3 зон попереку, надування бокових, як бокових подушок, так і в зоні попереку, а також увімкнення підігріву сидіння водія. Як сказав, кабіна виконання Highway з високим дахом. От в такому от цікавому виконанні салонного простору бачимо, що нижня спальня полиця є трансформером. Таким чином ми можемо мати столик для того, щоб водій міг як попрацювати з документами, так і, звичайно, пообідати, поснідати, повечеряти. Що стосовно приладів, обладнання, комплектації всередині в кабіни. Що ми тут бачимо? Аудіосистема стандартна Iveco.
Тобто виконання фірми Bosch, якщо ми беремо аудіомагнітолу. В кабіні розміщено 6 динаміків звукових. Тут ми маємо електричну шторку, електричний люк, система задньої підвіски в транспортному режимі, вимкнення маси з кабіни, пневматичний сигнал, освітлення в салоні, автономний опалювач на цій машині стоїть Eberspeicher мокрого типу, потужністю 9,5 кВт. І це означає, що ми можемо підігрівати як окремо двигун, так і салон, водія. Тут ми маємо клімат-контроль обладнано. Тут звичайна попільничка. Тут ємність для кредитних карточок. Тут ємність, підстаканник, точніше. От, тут звичайний бардачок. В цій зоні у нас розміщений холодильник. В даній вантажівці він не є екстра великим, але він є. Так, ось перед нами камера LDVS, тобто система слідкування за дорожньою розміткою. У випадку, якщо водій пересікає дорожню розмітку без увімкнення повороту, то система створює звукові та віброефекти в салоні для того, щоб водію сповістити раптом, чи він не заснув, щоб його ніби розбудити. Також у нас ось тут, в даній позиції, розміщений адаптивний круїз-контроль. Зараз покажу, де він також керується із салону. Ось. Кнопка увімкнення, вимкнення адаптивного круїз-контролю і виставлення його лімітів, верхніх, так і нижніх. Що далі? Коробка, як сказав, ZF Traxxon, на підлаштування під двигуний курсор FPT виробника, то ця коробка називається ZF Hightronics. Вимкнення системи слідкування за дорожньою розміткою, освітлення в салоні, зумер нічного типу, тобто щоб при увімкненні передачі руху заднім ходом задній зумер був значно тихішим. Так, повторно я спробую зараз показати меню. Давайте, мабуть, отак. І так, спробуємо завести даний тягач. Вмикаю ключ запалення. От. Сфокусуємо. Зіпка пройшла перевірку. Що ми бачимо на основному меню? Основні показники зараз по тиску масла та тиску в гальмівних контурах. На другій позиції ми бачимо індикатор адаптивного круїз-контролю. Третя позиція, ми бачимо температура масла двигуна, а також крутний момент двигуна. На третьому ми бачимо індикатор навантаження на вісі. В даному випадку у нас є пневматична вісь задня тягача, а також при приєднанні напівпричепа ми будемо бачити навантаження у напівпричепі, якщо напівпричеп дану функцію підтримує. Індикатор тахографу. Зі слів водіїв, на багатьох форумах на Iveco дійсно є один із найкращих показників по роботі з тахографом, взагалі відображення всієї інформації. Вона є зрозумілою, така, яка читається легко і не треба додатково вивчати певні інструкції. От. І знову ми повернулися на перше меню. Що ми маємо з лівої сторони? Тут відображено майже все освітлення. Освітлення за тягачем, освітлення додаткове, протитуманні фари, як передні, так і задні. З лівої сторони у нас важелі опускання, підіймання вікон бокових. Кнопка увімкнення ось підігріву дзеркал. Також кнопка у нас для регулювання. Ось ми бачимо. Так, ближче. Зараз фокусуємо. Ось, бачимо, вибираємо безпосередньо дзеркало, яке нам треба відрегулювати. І його вже регулюємо ось так, оцим ричажком. Ось ми бачимо, як виглядає цей тягач. До речі, один з клієнтів назвав його «Зефірка». Дійсно, білий, гарний, в повному аеропакеті кабіни. Двигун я не пригадав, але пригадаю ще раз, що двигун на цій вантажівці є курсор 11 з системою впорскування палива Common Rail, але без будь-якої рециркуляції вихлопних газів.
Таким чином ми забезпечимо потрапляння у камеру згорання палива абсолютно чистого та холодного повітря. І, як результат, ефективність згорання палива є значно краще. Тож, шановні, якщо даний сідловий тягач вас зацікавив, запрошуємо в гості на території компанії Amaco. Наш офіс центральний розміщений за адресою Київська область, Бориспільський район, село Проліски, вулиця Броварська, 2. Ось ми знаходимось на окружній дорозі міста Бориспіль. Ласкаво просимо у гості.